Мої вітання, хлопці. Доброго дня. Доброго дня. Мої вітання. Бажаю здоров'я. Ну що, забирайте, приймайте. Ви знаєте, у нас все неофіційне, все для вас. Ну, те, що ви бажали, так? Так. Добре, забирайте. Так, все наше. Дуже. Так. Все. Дякую. Дякую, що в майбутніх так. Тільки перемога. На мене, будь ласка. Разница есть. Продовжуємо допомогу фронту нашим бійцям. Сьогодні за кошти місцевого бюджету ми передали для територіальної оборони десь 100 радіостанцій та, дуже важливо, 4 ретранслятори, які хлопцям дуже потрібні, і вони збільшують спроможність радіостанцій для того, щоб працювати, та це більше покриття. Далі будемо продовжувати допомагати. Будь ласка, приєднуйтесь до наших благодійних фондів, будь ласка, донатьте на ЗСУ, на потреби ТРО, а міськрада, міський голова завжди буде допомагати фронту. Хочу сказати, що ми вже передали десь 500 автівок різного рівня, це і пікапи, це і вантажні автівки, передали сотні дронів, сотні радіостанцій, амуніцію, всю потрібну для цього необхідну допомогу, тому доєднуйтесь до нас ще раз. Безумовно помічна, тому що в умовах війни, в умовах активних бойових дій важливо постійно мати там стабільний зв'язок, щоб керувати успішно підрозділом і виконувати бойові задачі. Розумієте, все залежить від характеру виконання бойових завдань і розташування підрозділів. Відповідно, чим більше, в даному випадку, тим краще. Ну, дякуємо за допомогу таку, не підведемо, вже перемагаємо і до нових перемог. Слава Україні! Так я представляюсь, якщо є така можливість, тому що я згадав, там ще є одна заборона, краще окремо. Прізвища рідко даємо. Дивіться, в мене по моїм розпорядним документам я єдина особа, яка має право.